1817 році барон Карл Драйс витисав з дерева двоколісний самокат. Не дуже зручний у користуванні, адже ноги висіли, бо потрібно відштовхуватись від землі. Через 20 років шотландський коваль додав до самокату важільно-педальний привід. З часом збільшували то передні, то задні колеса. А вдосконалили двоколісну машину обертові педалі, які придумав і приладнав у 1850 році німецький механік Філіп Фішер. Завдяки цьому винаходу велосипед згодом отримав роликовий ланцюг – найвдалішу систему приводу, яку використовують до сьогодні. Андрію Вавринчуку 58 років. Останні 5 з них він затятий велосипедист. Навіть в інші країни чоловік подорожує велосипедом. Я їздив 10-20 кілометрів і здавалося, що це багато. А зараз приїхати 100-200 кілометрів, як в гастроном за хлібом сходити. То цікаво було покататися по нормальних дорогах, подивитися на їхні велосипедні доріжки. Я проїхався десь, наїхав 1200 кілометрів, проїхався там до Кракова, понад Віслою. Звичайно, є ще порівняти, то набагато приємніше їздити, рівніші дороги і безпечніше, не так, як в нас. Я реаліст і знаю, що ці велосипедні доріжки зробити за короткий срок їх не вийде. Простіше було б відвести якийсь метр на дорозі для велосипедистів по лесу, щоб вони мали можливість там проїхати збоку, щоб машини їх не прижимали до бордюрів. Чи створені умови в нашій країні, які б стимулювали містян пересісти на велосипеди? На мою думку, у Рівному немає велоінфраструктури для велосипедистів. Є кілька таких велодоріжок, але фактично вони одним між собою не пов'язані. І тому по правилах дорожнього руху велосипедист зобов'язаний їхати або по велодоріжці, або виїжджати на дорогу. Але коли ти йдеш на дорозі, це вже такий собі величезний суцільний квест, і ти завжди на прузі, тому що немає взаємодії між всіма учасниками дорожнього руху. Це відповідно автомобілістами і велосипедистами. І наші дороги, вони також не пристосовані для велосипедистів, адже ми їдемо з правого боку, так, біля фактично бордюру по краю дорозі, і там завжди вибоїни, зливні каналізації. Беріть велосипеди, виїжджайте, але обов'язково одягайте захист і вчіть правила дорожнього руху.